14 червня відзначається Міжнародний день донора. Їх в Україні завжди цінували, принаймні формально. В нашій державі діє два звання – почесний і заслужений донор України. Проте жодні регалії не зможуть змінити загальної тенденції. За 14 років кількість донорів в Україні зменшилась майже вдвічі. Бердичів не виняток. Основна причина – нестабільна соціально-економічна ситуація та низька плата за кров, каже завідуюча відділенням трансфузіології міської лікарні Наталя Шевченко. Завжди оплата донорам йшла тільки на харчування. Тобто передбачалося те меню, яким вони можуть поповнити оту крововтрату, яку приносить кожна донація. На сьогоднішній день це складає 15 карбованців. На початку цього року, 2007-го, вийшла постанова Верховної Ради, і всі про це чули, і всі про це читали, і всі про це знають, що має оплачуватися кров із розрахунку 160 гривень за 1 літр. Тобто, по нашим розрахункам, це за 470 мілілітрів, які вони дають за ту дозу, ще до цих 15 карбованців за харчування, вони мали б отримувати 75 гривень і 20 копійок за ту кров, яку вони здали. Але, на превеликий жаль, постанова є, а грошей не дали, тому що ця постанова прийнята після прийняття бюджету, як державного, так і місцевого. По основному ми виживаємо за рахунок наших постійних донорів, які привикли до цієї суми 15 гривень, які вже все життя майже здають, і за рахунок тих донорів, які приходять для своїх родичів здавати. Оце той ресурс, який ми можемо використати на сьогодні. Важливим є і питання карантинізації крові. Адже за даними міжнародних організацій, близько 65 країн не перевіряють усю донорську кров на ВІЛ, гепатити Б та С, а також на сифіліс. 2006 року появилося у нас таке поняття, як карантинізація. Що це означає? Значить, сьогодні донор здав кров, ми його переробили на ермасу і на плазму. І оцю плазму, яку ми відкладаємо, ми її заморожуємо при мінус 35, мінус 40 градусів. У нас є спеціальні морозильні камери, які ми отримали іменно для цієї карантинізації. І ця плазма зберігається 6 місяців. Донор може протягом цих 6 місяців здавати, але кожна його доза буде зберігатися 6 місяців. Через півроку після здачі крові йде перевірка даних по санепідемстанції на сифіліс та ВІЛ-інфекцію. І тільки потім плазма йде на переливання. Проблеми в відділенні трансфузіології вистачає. Якщо обладнання для заготівлі та зберігання крові купують в основному спонсори, то кадрове питання вони вирішити не в змозі. Згідно скорочення, з 8 працівників відділення залишиться 6. Кількість донорів поповнюють за рахунок проведення місячників здачі крові. Протягом останнього кров здало 137 чоловік. З них 11 – працівники міської лікарні на чолі з головним лікарем. На даний момент в Бердичеві 122 почесних донори, тому їх треба берегти і заохочувати. З цією метою міською лікарнею було направлене подання до міськвиконкому відзначити грамотами найактивніших донорів нашого міста – Тамару Копейкіну та Леоніда Бугайчука.